О 8-й ранку на роботу прийшла працівниця Кропивницької міськради Тетяна Ломова. Каже, має щеплення від коронавірусу. Ми з сьогоднішнього дня повинні бути всі вакциновані. Не знаю, як зараз нас будуть зустрічати, але в п'ятницю ми всі подали сертифікати, хто пройшов вакцинацію. Я розумію, що, по-перше, це потрібно для здоров'я, а по-друге, для того, щоб вести такий спосіб життя, щоб можна було і в театр сходити, і поїхати кудись. Це вимога часу, скажімо так. Працівниця міськради Людмила Масло говорить, про відсторонення невакцинованих на роботі попередили. Мати при собі копію свідоцтва про вакцинацію або показувати в дії. Я не готова вам сказати, як нас будуть зараз чи перевіряти, чи ми дію будемо показувати. Сертифікати про вакцинацію або довідки про протипоказання на вході міськради не перевіряють. Справа в тому, що ми знаємо все про наших співробітників і вони всі вакциновані. Готуватись до вимог Міністерства охорони здоров'я почали місяць тому, розповідає начальниця управління персоналом Наталія Магер. Попередили всіх працівників про обов'язкову вакцинацію. На сьогоднішній день із 60-21 працівника Кропивницької міської ради вакциновано 98%. 2% невакцинованих, але вони мають довідки про протипоказання, проти щеплення. Тому, в принципі, у нас всі працівники вакциновані, сторонених немає. 13 у нас сьогодні невакцинованих. У них є довідки по протипоказанню, проти щеплення, які надані на сьогоднішній день, і ці всі документи зберігаються на сьогоднішній день в управлінні персоналу. Це центр екстреної меддопомоги у Кропивницькому. Взагалі я вакцинувалася сама. Ще до того, як нам почали говорити на роботі, що постанова кабінету вийшла про відсторонення людей від роботи, якщо нема прививок. Директор центру Олександр Ярошенко говорить, від роботи відсторонюватимуть 2 фельдшерів та 1 водія. Ми змушені і ми це робимо, ми будемо виконувати постанову Кабінету міністрів. І з завтрашнього дня таких в нас 3 працівника, які будуть відсторонені від роботи без збереження заробітної плати. Ми сьогодні їх попереджуємо під підпис, вони повинні ознайомитись. В Центрі екстреної медичної допомоги на сьогоднішній день працює 835 осіб. Вакциновано 794 чоловіка. Із цих 835, які сьогодні працюють, 24 особи знаходяться в АТО, 19 знаходяться в декретній відпустці. Ті люди, які в нас сьогодні працюють, вони вакцинувалися на 98,7%. Попередження про відсторонення отримав фельдшер з Новоархангельська Олег Апостолов. Підтвердження того, що дійсно прививка ефективна. Я не бачу підтвердження. Я ж працюю в медицині, тримаюся такої позиції, що мене ніхто не має права заставляти. Це не робочий момент. Я завжди слухав, це стосується мого особистого тіла і мого здоров'я. І ніхто не має права такі приймати рішення за мене. Ніхто ще мене не попереджав. Мені раніше говорили, що можуть відсторонити керівник наш. Директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко каже, даних про кількість відсторонених медиків немає. Загалом в області майже 13 тисяч медичних працівників. Вони мали б на сьогоднішній день всі бути вакциновані. А офіційна інформація про тих, хто можуть бути відсторонені в зв'язку з неприйнятим рішенням, оскільки вакцинація добровільна, буде тільки завтра. Каже, наказ діятиме до завершення карантину. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Руслан Фошка, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.